У Полтаві реалізовують проект з подолання ВІЛ в Україні. HealthLink таку назву має проект. Полтавщина серед 12 регіонів України, де його реалізовують. У нашому регіоні втілює його в життя благодійна організація «Світло надії» спільно з благодійною організацією «100% життя» в партнерстві з Альянсом громадського здоров'я та фінансової підтримки USAID. Швидко і безпечно пройти тест на ВІЛ і почати лікування – головне завдання для всіх. Офіційно на Полтавщині зареєстровано майже 4 тисячі ВІЛ-інфікованих. Найвищі рівні захворюваності на ВІЛ-інфекцію зареєстровано в Одеській, Дніпропетровській, Миколаївській областях. Загалом на території Полтавської області до реалізації проєкту залучено 10 закладів охорони здоров'я та 8 пунктів на базі громад, де тестують соціальні працівники. Програмою HealthLink в рамках, якщо брати останні кінець грудня, січень та лютий цього року, коли запроваджений HealthLink в Полтавській області, проведено 837 тестувань. З них 422 тестування проведені на базі громади, 415 на базі закладів охорони здоров'я. Виявлено загалом 43 пацієнта з ВІЛ-позитивних.